Це вже 17-й автомобіль, що поїде з Рахівщини до наших бійців. Автомобіль був придбаний та знайдений в Німеччині нашим меценатом та закордонним підприємцем Годенко Іваном. Доставлений нашими хлопцями-волонтерами до України в якості гуманітарної допомоги. Автомобіль передадуть у медичну роту 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади. Карету швидкої допомоги забезпечили усім необхідним обладнанням та медикаментами. По автомобілю були зроблені такі роботи по домовленістю з Рахівською міською радою та із головним лікарем Рахівської районної лікарні. Укомплектування як реанімобіль для того, аби щоб максимально ефективно рятувати життя нашим бійцям. Наразі в автомобілі залишилося встановити джерело енергопостачання. Наразі автомобіль знаходиться на стані проекту, доробляється. Сьогодні якраз ще має прийти перетворювач напруги, так як гнізда, які стоять на ці всі монітори, не підходять європейські. Треба на 220. Доробляємо і надіємося на кінець тижня десь вирушати. Окрім транспорту, волонтери відправляють захисникам їжу та речі за потребою. Різні смаколики, тепле взуття, одяг, продукти харчування, засоби гігієни. Ну, по можливості, все, що маємо, все стараємося передати. В основному це теплий одяг, генератори. Бачите, яка ситуація в державі з цим. Ну, залежно від того, куди як попадають бійці. Долучитися до допомоги нашим захисникам може кожен охочий. В нас є наш сайт громадської організації, безпосередньо є рахунки відкриті громадської організації, на які люди донатять кошти, або приходять вже в місце розташування нашого офісу. Вже в кінці цього тижня карета швидкої допомоги разом з іншим гуманітарним вантажем поїде на фронт.